Да. Решил сходить в армию. Ну что вы так все, боже мой. Щоб зварили тут. А що варити сьогодні? Що варимо? Те, що дають. Раз. Ні, ну сьогодні вас що? Що вас? Чай і печення. А каша якась? Каша? А де ж її звариш? Посадки дим пустить? Так може ми просто не це, каші не поїсти тобі. Ясно. Яйка, вам траса зійти? Не вовремя ви приїхали. Чого? А що з гепають? Ну дивіться, що робили. Ну дерева я само собою, я самі попадав. Що сьогодні луплять більше, ніж зазвичай? Та ні, бо завчора було дебело. Сьогодні нормально. Ну так ви кажете, що нормально та, ну, приїхав. Все одно, дурний снаряд може прилетіти. Щось на це ти не дуже довольна. Ну як ти сказати? Та кажи, як ти. Тут страшно, що всюди стріляє весь час. Тебе? Добрий день. А була мене звати? Я Максим. Тут як-то запало, що тройка і ми. І люди. Завтра будеш знову все. Росія, Росія 24. Здорово. Давай на чистоту все. Пускайте. Та я вже звідси бачу, що все добре. Погоді, погоді, тут взагалі пісня. Угу. Серега! Скільки ракет випустив? Дві. Дві? Ой, їбать, вона в'їбала. Чуєш, та там від неї взагалі ніхуя не осталось. Командир, я вторгу ракету зі сльозами на глазах пускав. Та її так в'їбало, що там можна трьох бурятів одного докупи скласти, блядь. Ні, вона спочатку просто. А, ну да, вже взорвалася. Коли ми ходили, вона просто диміла. Да? Йобаний рот. Видно, вона повна бика була. Ну да, бо спочатку тридцатка лопалась, потім сотка почала. Ну, кстати, Серега, ты каратель. Да. Саперла быстро, капец, я думал, не догоню. Догнал. Я ебу. Другим с ногами не скажешь. Что, я туда пока не нужен, я за столом. Да, да, да. Я е. Я даже не поверю, что Беха третья колись была. Це ви особисто збили? А чим ви збили? Втором. Втором? Отримаєте нагороду. Ну, да. А чого ви смієтеся? Щас, щас этим нікого не удивиш. Не боїте, що зараз ответка буде летіти за те, щоб ми тебе підбили? Ну, та, хай летить, ну що зробиш? Ну, їх треба бити, в будь-якому випадку. Ви казали, як ми прийшли сюди, що це краща робота в світі. Краща робота в світі, а чого? Да. А, ну як чого? Ми ж захищаємо свою землю в першу чергу, що може бути зараз краще. Завжди рухаємося десь, ну, мало на одному місці сидимо. Там, наприклад, якщо ми в осі, ну, там, 8-9 місяців могли сидіти на тих самих, глибоко кажучи, позиціях, ну, якимось темпами просуватися по чуть-чуть, то тут ми, ну, за, от, скільки, за два місяці ми вже поміняли, не знаю, десятки населених пунктів. Рухалися. Ну, завжди в Русі. Це було найважче за ці два місяці. Що було найважче за два місяці?
Ну і де? Та отут, напевно, саме найважче, оце, конкретно тут це місце. Чого? Ну тут просто ворог, ну ми вже не перший день стоїмо на місці отут. І ворог має вже деякі пристріляні позиції, ну і плюс їхня артилерія дає якось, розуміє, куди нас стріляє, от від того. А якщо б були довші, напевно, я так думаю, якщо б були трошки довші маневрені дії, то б їм було важче прибуватися до конкретних якихось місць. Якщо ворог буде прорветься отак, то він буде так названі кліщі. Тобто кільце – це один слой, а кліщі – це типу, два слоя, виходить. Це вони так і хочуть зараз зробити, ну, я собі так думаю. Ну і так і військові аналітики кажуть, наші і експерти, щоб взяти в два кільця, типу, в два кільця нас стримувати. Ну, не сумніваюся, що їм це вдасться, ми для цього все робимо і будемо далі робити. Ви тут старший? Ну, так. Да. Ну, це мій ВОП, типу. Тут я старший, так. Да. Скільки вам років? 23. По вас тут не попадають? Та попадають, ну. Попадають. Ще й добре попадають. Ярик, ти не показував? Ні. Покажеш по дорозі назад. Але без втрат, тобто? Без, да. Так, поки ми просто ями ховаємося. Да. То і без втрат. Лопата лучше друг піхотинця. На півсекунди снаряд ми чуємо, ми вже в ямах. Да. Ми обганяємо снаряд. Ми рекорди ставимо, хто швидше запригне. Ну, не сильно прицельна стрільба у них. Моментальний. У них квадрата гніздовий метод, то із-за просто так. Арти просто много у них. Да, вот это ж багато артилерії. Чим на артилерії просто корол сколько. То есть они поэтому как бы не очень там сильно вицелюються, они вот просто косят все подряд. Ви так цукру багато, сладкого хочеться? Та ні, просто цукор якийсь не солодкий. В моїх краях солодше. Так, я люблю сахар. А ти думаєш, товаришу сержанту легко передвигатися так ловко? Товаришу старшому лейтенанту тяжело? Які зараз підбитий БМП? Це якось діло не в нігах, я ж не знаю. Ну все одно цікаво. Не знаю. Та, якщо чесно, мені в цьому місці... Там, по-моєму, бойові броньові машини, щось від 100 тисяч гривень, ну, я так і читав. Мені в цьому місці прийшло 115, почти 116, я їх в себе став 5 тисяч, остальні мамі відправив. Тобто, як би, я не знаю, куди їх тут тратити. Ну, домой приїду, може, соображу. У мене всі друзі айтішники, в принципі, зараз. Так що ти йому? Скажи, хай йде в воєнкомат. Я предлагав. Він каже, поки посижу. Рано, вже не готов. Я знайшов, хотіла як цвіточок. Ну, а що це було? Що це? Танк? Ну, бачу, танк оторвало, лежить і два люка, як глаз. І типа череп. А зуби, типа, активна броня. Я перевернула. Ну, якби, воно як пішло в народ. Та да, воно розлетілося взагалі. Так, воно туди на черепу попало. Це ваша фотка? Це моя. Ірина. Це я, да, фоткую, вона дуже крута. Ну, так вийшло. Це біля Гусарівки, ну, в Гусарівці на полі лежить ця башта, вона просто зірваний танк, і вона влетіла просто далеко від решток москалів, і просто лежала, ну, ця башта окремо лежить на полі. І коли, ну, я підняла, там, ну, прикольно лежить, я сфоткала, потім мені порадили, що треба її перегорнути, ми її перегорнули, ну, і вона пішла в народ, там, з нею почали якісь там шеврони, обкладинка, там, книги Влада Сорда, потім ще я побачила, що сьогодні на обкладинці The Economist цю фотку взяли. Так, да, вона дуже класна, просто. А, і нам ще писали з якогось музею, кажуть, ми хочемо забрати цю башту. Я говорю, 11 тонн, приїжджайте. Нам вона там лежить далі. Тим более закупировали територію, я говорю таке, давай, що я обговорю. Точно так, як ще кинуть. Так поїздив, так журналісти їздять на позицію. Лучше в шахту збирати. А, треба сказати, ставте лайк цьому відео, підписку. Ми стараємося для вас, ми знаємо, що дуже мало матеріалів з передової і що важливо розуміти, як відбувається все, як взагалі воюють наші військові. Тому я думаю, що бути вдячним за те, що ми намагаємося це показувати, їздячи навіть так. Лайк, підписка, шер. Вони оттуда можуть прострілити просто прямо по нам. Да. Здесь прильоти, виходить, постійно. Тоже туди не підемо. Так що не вийде, мабуть, туди пройти. Ну, можемо чуть пройти вперед, звісно. Просто здесь разрывы прям тут. Не надо, наверное. А что у вас там стоит? А что у вас находится там? Да. Да давайте пройдем сюда. Ну давайте.
Что, вы давно тут? Ну, именно на этой позиции. Где-то около 2 недель. А вообще воюете? С первого дня. С 4 часов утра, 24-го. Нет, вы же были, ну, в боевых силах, чьи... Конечно, конечно, да. Ну... Ротация уже не первая. Что, ну а кто кому лично насыпает? Мы, конечно. Конечно, мы. Какие успехи? Сколько шоколов побили? Чьи на виду? Ну, это секретная информация пока. Ну скажи, богато чи нет? Да, да. Только за вчера. Танк, тут вертолет сбили, там самолет. Буквально за неделю. Хорошо, ребята справляются, все опытные уже. Но они активизируются по ночам постоянно. Это да. Простреливают утром, ночью. Ну сейчас днем спокойно. Тем более мы готовы их встретить. Добро пожаловать. Все есть. Джавелины и лавы тоже. Все спрятано. Ну все, дальше по дороге. Вон конец посадки, это уже их позиция. Там танчики. Но они только вылетают, мы сразу сбиваем. Так что тут у них шансов прорваться ноль. Ну а вообще пробуют, с какой периодичностью? Ну, вот, шо, каждый день. С утрека. Ну, начинают ночью и так утром. Ну, это имеет в виду, что артиллерия кроет? Артиллерия, вертолет там начинает, обстрел. А пехота, танки? Ну, уже не идут, потому что мы их на начальном этапе всех равняем. Так что... Не получится, да, порваться. Ну, так и чего они могут добиться вот такой? Просто теряют людей, вертолеты, танки. Все. На этом все это заканчивается у них. А вот на вашу думку, какая, ну, вот, зараз самая горячая точка? Ну, она везде горячая, как, ну, вот. Я думаю... Везде есть свои проблемы. У них. Ну, у нас как бы. Все заряжено, все готово. Так нормально. Будем сдерживать. Мимо пошла. Да. Кстати, я тоже заметил, я буквально вот отсюда скатываюсь туда 1.5 секунды. Можно вот так? Да. Я це не думал, наверное, что ты так швидко бегаешь. Мы тоже не думали, кстати. Я тоже не думал. Все, очень быстро бегаю. Наверное, прыгаю. Ничего не цепляется, кстати. Как раз как стоял с тарелочкой, можно стоять кушать. Куп и там же оказывается с ней. Дай бог здоровья к нему наводчику. Может рядом выстрел Бергеп через посадку пойдет. То есть, а бывает, они ходят, да? Конечно, да, они большими группами постоянно проходят. Отсюда, отсюда, отсюда. Поэтому ночью особенно. Ночью пытаются. По 3-5 человек вот они хотят вот так пролезть. Ну в тепловизоры их видно. Конечно, нормально. Да, их видно хорошо. Подождем, пока они подходят. И потом что делать? Чай, кава, капучино. Вот чай, вон больше по кофе. Там вон лежит. Кофе лежит, да, больше заварной такой. А это чай, да? Да. Вон сахара можно добавить, да. Все, солдатик, как думаете? Не пейте фе, ну что вы так? Ладно, я спробую. Если свистить, то не сюда. Слева не почуете? Если свистить, то не сюда. Свою это же колись через нас. Добре. Всі ховаються там, а він тут. Що там вас поміщається? Поміщаємося? Ну, але що крім вас поміщається? О, бачите? Ну, трошки речі можна в куток скласти. Автомат, РПГ поклав. Аби не бронік і автомат, то пікнік. Солдат достойко і будете принесіться тягати рішення солдатської служби. Статья статута. Я чув, що сложно побідіть солдата, який бігає вместе з окопом. Нормально, коли треба, копаємося, все, що буде. Да. Добре. Мама не хвилюється, як є можливість, дзвоню додому, питаю, як що. От. Вона по старому знайомству з волонтерами плете маскувальні сітки. Не боїмося! Я думаю, она сильно переживает. Она иногда
даже, ну, разговариваю по телефону, плакать начинать. Ну, я понимаю, она переживает. Два сына на війні, и оба на передку. Я как-то не знаю. Так что надо стоять. Иначе корректируй. Бо получше ревняшки. Ну, а от дивіться, кажуть, що росіяни не вміють воювати. Інші кажуть, що росіяни – друга армія світу. Ви що думаєте про тих, хто там посадки далі? До другої армії світу їм далеко, дуже далеко їм, до другої армії світу. А чого так? Чого? Винні, як казав Жуков, баби дури нових наражають, вони людей пхнуть і пхнуть. Їм не жалко своїх. Їм не жалко своїх. Пущене м'ясо. Тут за кожного переживає солдата, який людей є, хорош, поганий. За кожного солдата переживаєш. Ні, ну вони всі ж ждуть 9 мая, йому ж треба тому ідіоту, щоб він на 9 мая показати Путіна, як думаєш. А він тільки мав показати свій голий задміст, нічого. Достіження, які він? Ну ноль. Скільки ми їх переложили, якщо розібратися? Побігли? Громадське в легендарної 93-ї бригади, яка називається «Холодний Яр». Це артилеристи, ми зараз на їхніх позиціях. Хлопці працюють тут щоденно, щоночі, в них немає зв'язку, вони живуть в оцих своїх машинах, тут їдять, тут сплять, якщо треба, і прикривають нашу піхоту. Це харківський напрямок, якщо точніше, Ізюмський, найважча зараз ділянка війни. Русі воєнні кораблі, йдіть нахуй! Все проживаем в машинах, машина подвоза там находится. Ну, единственное, что готовим пищу в другом соседнем селе. Кормимся, питаемся, нищим ворога великої кількості. Бо у нас така задача. Був знищений штаб, також є підтвердження знищення підрозділу Росгвардії, який був заведений на нашому напрямку. Була знищена колона техніки броньованої та колісної. Так само була знищена один самохідно-артилерійський взвод 152-го калібру. Так само було знищено ще колона паливозаправників, які предназначались для заправки танків і тому подібне. Так само було знищено установка «Санцепьок» кількістю однієї одиниці та дальнобійна артилерія «Мста» причепна. І ви кажете, що за вами полюють? Так. Хто? Зброя. Безпілотні літальні апарати і самохідна артилерійська установка дальнобійна. Які це там? «Мста» – це 2С-19, самохідна артилерійська установка. На базі СУСТП. І так само ще полює один взвод 2С3 Акація. Бійте. За нами. Ну, так ще наче нас авіація розшукає, але ще до нас не добралась. Ну, трошки є важко, але через те, що вони надсилають багато безпілотних літальних апаратів, і вони нам трошки не дають працювати. Але ми все ж таки їх обманюємо, викручуємося. Виїжджаємо на нові рядути і там проводимо враження ворога. Ви просто бачили тут по дорозі багато спаленої техніки? Російської? Ну, то ось цього хлопців робота. Це вони натворили таке. На жаль, нам достається, як можете бачити. Ось такі. Моя ласточка. Тут була побита. І ззаді, да. Так, це вже після обстрілу проводилось, так. Після обстрілу це ворожа артилерія, ми гралися, воювали артилерія на артилерію і ось наслідки. Але особовий склад залишився цілий, машину трошки побило, але нічого, ми її поставили на ноги і вона знову в строю. Це сталося під час обстрілів на бойовому виїзді. Снаряд ворога впав десь 4-5 метрів від машини. І уламками завдав великої шкоди, пробив баки. Але люди працюють, ремонтують, і ми знову готові на ній їхати. Скажіть, ви чекаєте на САУ, яку там 155 мм американську чи австралійську? Чи... Скажімо так, ми були б дуже раді. Навчитися ми навчимося. Швидко навчимося. Ситуація така.
Ну нет, и на них справимся. Это ваша кухня, да? Сейчас... Грубо говоря. Только так костры вообще не разводим, не жжем. А це, ну, це ЗСУ видає, чи, ну... Ні, це волонтери привозять, да. Це в кого? У мене. Ого. Серйозний звук. Да. У вас тут нема такого? Ні, у нас телефони всі виключені. Кстати, рекомендуємо і вам на даний момент це зробити. Да, повиключайте телефони, якщо можна. Це наша машина. Ну, конкретно моя, мого екіпажу. Ви теж да, я командир гармати. Це гармата? Це гармата. Так вона називається. Ага. Ну, тобто, в артилерії так заведено. Ти хоч це прищепна артилерія чи самохідна установка, це загалом це гармата. Просто на базі МТЛБ. Так, без сноровки обережно. Очі можна повиколювати. Ага. Ця, конкретно ця гармата, вона вже пішла на заміну нашої ласточки, яка трошки більше була пошкоджена, ніж та. Екіпаж не постраждав? Екіпаж постраждав. Спочатку вибув один член екіпажу, він зараз 300, він у госпіталі. На його місце сів. На той момент він був СОБом, ну, замінював СОБа. І він був 300, на жаль, його не довезли. Тобто по ним одразу почала працювати артилерія. Прилетіли касетні боєприпаси, які... Наскільки я знаю, вони зараз заборонені. Він був старшим, скажімо так. Він був командиром взводу. І втрата, непоправна втрата загалом. З ним служив разом батько. І батько залишився живий, так? Батько залишився живим. І батько забирав його. Втрати не те, що деморалізують, вони навпаки. Дають нам більше злості, і ти коли вже буває від втоми, тому що втомлююся, думаєш трошки десь послабитися, і ти згадуєш хлопців, і тоді в тебе ніякого сну, все. Ну, мене мотивують, я коли бачу, ми тут взагалі мало бачимо дітей, але коли я бачу, як діти бігають, ну, там, інколи ми там виїжджали, здається, 2-4 рази в села, і я бачу, що в цих селах живуть діти. Ну, це в мене просто. Тому що в мене всього хлопчик. І йому 2,5. І мене це просто рве зсередини. Те, що там промелькають новини про те, що в Бучі вони витворяли це. Взагалі до них ніякої пощади немає і не буде. І від нас загалом хай вони не чекають цієї пощади. Закони рицарства вже не діють на цих. Ну, це ж не люди.